у столиці другі. 18 медалей завоювали на відкритому чемпіонаті Києва вихованці обласного осередку Всеукраїнського союзу тхеквондо. На турнірі, де виступали 450 спортсменів з 16 команд, кіровоградська делегація була одною із найчисельніших. Ми виїхали теж серйозна делегація. Тут у нас було 42 чоловіки, це тренера, судді і самі спортсмени. На рахунку наших земляків – 8 золотих, 5 срібних та 5 бронзових медалей. Олександра Запорожець та Андрій Крічвалуші золоті медалі «Київ Оупен» поклали у здобуті півтора місяці тому у Чернівцях Кубки України. Я була в Чернівцях і в Києві. В Чернівцях я отримала перше місце за Тулі. Там були суперники тяжкі. І в Києві там було дві суперниці, вони були тяжкі. Ну, я їх все одно могла виграти. Я кожен день займаюся тхеквондо. І мене дуже готували тренери до цього змагання. Я на турніру переміг суперників з Києва та Івано-Франківська. У різних вікових групах перемогли на турнірі 13-річний Богдан та 7-річний Олексій Білостоцький. На змаганнях у столиці брати підтримували один одного. Підтримка брата дуже сильно допомагає, що ти відчуваєш, коли ти в бою, що знаєш, що твій брат вболіває. І чутно підказки тренера, і дещо брат допомагає, підказує, дещо робити. Мені добре, бо я, коли він допомагає, я виграю перше місце. Я виграв в Києві перше місце завдяки йому і моєму самому. Роман Бойко до тхеквондо прийшов після 3 років занять тайським боксом. І на змаганнях дебютував із золотої медалі. Техніка стала краще. Я вже ногами став вище бити. Ну, правильно удари, потім виставляють дуже правильно. Бо на тайському боксі на соревнованнях, тобто, там виставляли мене старшими такими, що я не можу побити просто. У змаганнях найменших тхеквондистів перемогла 7-річна Маша Темненко. Мені подобається займатися тхеквондо. Я чиста чемпіонка України. Третє місце посів на чемпіонаті ще один з маленьких вихованців Станіслава Жеребнова – Назар Макодзеба. Я посів третє місце, мені було дуже тяжко, ну, і ми з Кіровоградом взяли друге місце. Саме цих спортсменів відзначає за підсумками турніру їх тренер. Хотілося б білостоцьких братів відмітити, вони молодці, трудяться і оба взяли перші місця. В цей раз здорово виступив младший братишка. Олександру Запорожець, вона достойно на цьому турнірі виступила, теж взяла перше місце. Хочеться відмітити, виросли рівень у братів Макадзеп. У загальному заліку чемпіонату Києва кіровоградська команда посіла друге місце. Виступили достойно, тут ми вже взяли друге місце, взагалі команда. Много було, звісно, команд таких серйозних, і буквально 2 золота не вистачило нам, щоб стати першими. Тому результат дійсно достойний, наших спортсменів вважають, бояться. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.